За кілька тижнів у Великоберезнянському районному секторі міграційної служби вже оформили 130 біометричних закордонних паспортів та 20 ID-карток. Раніше ці послуги надавали лише в селі Онуківці або ж обласному центрі. Люди кажуть, відкриття нового офісу дозволило значно економити час, адже з найвіддаленішого села району Ужка до Ужгорода відстань не менше сотні кілометрів, до Березного – удвічі менше. На заграничні раніше треба було їхати в Онуківці, то для наших громадян то, було важко добиратися, черги одно з другим. З тісних орендованих приміщень при райвідділку поліції паспортний стіл переїхав за новою адресою. Відкриття нового просторого офісу дало можливість встановити тут робочу станцію і сучасне обладнання, тож розширився і перелік послуг. Надаємо послуги щодо виготовлення паспорта громадянина України у вигляді ID-картки, паспорта громадянина України для виїзду за кордон, вклеювання фотографії по досягненню 25 і 45-річного віку, набуття громадянства України, оформлення дозволу на виїзд за кордон на постійне місце проживання. Запрацював районний сектор міграційної служби в офісі європейського зразка на третьому поверсі будівлі селищної ради. Попередньо тут зробили сучасний ремонт. Ми на сесії селищної ради ще депутати минулого скликання проголосували, прийняли рішення, виділили кошти на проведення ремонтів. Взагалі в ремонти уклали вже більше 300 тисяч гривень. У нас розміщується відділення ЗАГСу, розміщується на другому поверсі комунальне підприємство, що так само дозволяє полегшувати доступ навіть до оплати або отримання квитанцій на оплату житлово-комунальних послуг. За словами голови селища, відтепер послуги будуть максимально доступні для людей. До того ж, це додаткові надходження до місцевого бюджету, які можна буде спрямувати на вирішення інших соціально важливих проблем. Для селищного бюджету то позитив той, що надходження від сплати адміністративних послуг поступає нам в селищний бюджет. Якщо то свого роду інвестиція, яка з часом окупиться. Цього року це вже четверта аналогічна робоча станція, яка запрацювала у віддалених районах Закарпаття.